Вітаю вас, 2 вересня на календарі. Про найважливіші новини сьогодні розкажемо далі у випуску, тож підіб'ємо інформаційну риску з суботи. Гофрована дорога, неякісний ремонт, благоустрій громади. Над чим наразі працюють у Тячівській ОТГ. Перші результати – реконструкція стадіону «Карпати». Релігія і наука. Поділ території між церквою та вишем. Срібний мольберт – виставка кращих робіт всеукраїнського конкурсу. Благодійна акція – свято першого дзвоника для онкохворих дітей. Шанс на життя – збір коштів на дороговартісну операцію. 1 вересня запрацювала у повному обсязі угода про асоціацію України та ЄС. До цього діяла лише економічна частина угоди. Тепер співпраця пошириться на макроекономіку, управління державними фінансами, статистику, космос, науку і технології, промисловість, туризм та багато інших галузей. До цієї події Україна йшла 10 років. Протягом цього часу перемовини між Україною та ЄС тривали. До 29 листопада 2013 року Київ виконав усі умови європейців і документ мали підписати, але цього не сталося. А відмова екс-президента підписувати угоду дала поштовх Євромайдану, який переріс у Революцію Гідності. 1 вересня в 0 годин 0 хвилин повну силу вступила угода про асоціацію України з Євросоюзом. В 13-му році в листопаді мільйони українців по всій Україні вийшли з вимогою до влади, щоб угода про асоціацію була підписана. І тоді, коли тодішня влада відмовилася її підписати, українці примусили зробити все для того, щоб вона відбулася. Біометричний контроль в Україні запрацює з 1 січня 2018 року. Президент своїм указом схвалив рішення РНБО про посилення контролю за в'їздом в Україну, виїздом із України іноземців та осіб без громадянства, додержанням ними правил перебування на території України. Як повідомляє прес-служба президента, Росія тепер входитиме до переліку країн міграційного ризику. Рішення про біометричний контроль в Україні Рада національної безпеки та оборони ухвалила ще 10 липня. Кабмін за участю СБУ протягом місяця повинен посилити контроль за в'їздом в Україну, виїздом із України іноземців. Уряд також повинен вдосконалити законодавство стосовно порядку реєстрації місця проживання чи перебування на території України іноземців. Протягом 2 місяців Кабмін має опрацювати питання щодо механізму та етапності запровадження попереднього електронного повідомлення іноземцями щодо в'їзду та виїзду за закордонними паспортами, що містять безконтактний електронний носій. На Закарпатті говорять про штучне ускладнення допуску аптек до участі у програмі «Доступні ліки». З окремих регіонів України до антимонопольного комітету, у тому числі і із Закарпаття, надійшла інформація щодо штучного ускладнення допуску аптечних закладів до участі в урядовій програмі. За даними відомства, станом на 31 серпня цього року до реалізації програми «Доступні ліки» долучилися 6179 аптек та аптечних пунктів по всій території України. Для порівняння, у травні брали участь 4100 аптечних закладів. Зазначається, що враховуючи загальну кількість аптек в Україні, в реалізації програми «Доступні ліки» зараз беруть участь тільки близько 30%. Далі щодо теми благоустрою населених пунктів Закарпаття. Гофрована дорога – так називають ділянку автошляху на вулиці Берегівській біля переїзду у Мукачеві. Скільки її дорожники не ремонтували, місяць-два і знову коліє від вантажівок. Яка ситуація зараз на цьому відрізку, розкаже Ірина Ковальчук. Дві колії в одну сторону і дві в іншу. Так виглядає дорога біля переїзду на вулиці Берегівській. Ця дорога об'їзна зі сторони Ужгорода на Берегово, тож завантажена практично завжди на всі 100%. Дуже файно. Бідним дітям навіть на цій вулиці негде дорогу перейти, щоб сісти на автобус. Ні одного пішохідного переходу, ні одного знака. Взагалі жах. Взагалі, я не знаю, хто це займається. Укравтодор дорогою. Взагалі, ця дорога, вулиця Беріковська, в ужаснішому стані завжди. Скільки його вже раз не робили? Латають, латають, а там все вибиває. Там. Але коли машина йде, то цепляє низом.
треба глушити, він зриває. Тамтешні кажуть, дорогу ремонтують майже кожен рік. Та місяць-два і знову гофре. А у спекотну пору і швидше. Пури роздавляють. Дуже пускають, коли гарячий асфальт. Асфальт не тоненький слой. На легкові добре, а на фури. Не пускати днем фури. Треба основання зробити трохи ліпше і нормальний асфальт покласти. Там покладуть мало не по нормі, як положено, та й все. Чого за границю дороги такі? Особливо емоційно висловлюються іноземці, долаючи цю аварійну небезпечну ділянку дороги. Варто додати, жодного попереджувального знака поблизу немає. Думаю, що ще від Вермахту, від Гітлера. То не європейська дорога, то дуже страшна дорога. Зробити нормальний європейський ремонт. От фундамента, зняти, закрити дорогу і ремонт. Нормальну бетонну і бетонасфальт наверх. Як європейці ділають. Недавно повернулися з Германії, там теж роблять ремонти дороги, так що ми вже пройшли адаптацію, теж півтори години треба стояти у пробках. А у нас просто як роблять дороги, та некачественні, бо розтає асфальт і от горбки получають, що можна дно заціпляти. Ця ділянка автошляху у підпорядкуванні облавтодору. Дорога знаходиться в дуже жахливому стані, ви можете бачити. І шкода, що місто не може знайти порозуміння з обласною радою, з обласною владою. Якби було порозуміння, і наші мешканці міста, і подорожуючі, краще би почувалися на дорогах нашого міста. А так, шкода, що в такому стані знаходиться дорога. І коли будуть її ремонтувати, ми не зрозуміємо. В Ужгороді утворились горби із асфальту. Світлини жахливого стану дорожнього покриття на проспекті Свободи в Ужгороді оприлюднили у мережі Фейсбук. Через високу температуру влітку дорожнє покриття руйнується під колесами вагового транспорту. Водії скаржаться на нерівну дорогу вулиці, оскільки це додає труднощів у керуванні та шкодить транспорту. У Хусті продовжують реконструкцію міського стадіону «Карпати». Вже видно і результат. Завершені роботи із комунікаціями правого боку стадіону, а запасне футбольне поле вже вкрите штучною травою і має розмітку. З'явилися три волейбольні площадки і один гандбольний майданчик. Сучасне освітлення території також встановили. Усі деталі зробленого і що ще тут планують, аби стадіон оновити повністю, розкаже моя колега. На Карпати Хуський міський стадіон чекає повне перетворення. Роботи по реконструкції тут стартували ще торік і наразі тривають. Три питання, так би мовити, нам треба було відкоригувати, де не було враховано дренаж основного поля, полив основного поля. Ми бачимо, що робиться зараз, так би мовити, на вулиці. Зроблено центрального в'їзду і воріт стадіону. На території викорчували старі дерева, на запасному футбольному полі здійснили дренаж, поруч проклали комунікації. Дещо згодом стелили поле штучним покриттям із відповідною розміткою. Його розміри дозволяють проводити як навчально-тренувальний процес, так і ігри. Великий плюс ще, що є в нас освітлення, що, наприклад, багато людей працюють, а після робочий час можуть собі спокійно проводити час тут на футбольному полі. Покриття хорошої якості, на черзі спортивні майданчики. Уже з'явились три волейбольні майданчики та один гандбольний. Сучасне освітлення території тут також буде. Щодо покриття, то воно теж на часі. Опісля тут встановлять ще й невеликі трибуни для вболівальників. І от ці поруч майданчики, що ми їх бачимо, вони можуть бути універсальні, можуть бути можна в них буде грати і в гандбол, волейбол, баскетбол, теніс. Крім того, завершили будівництво санвузлів та виконали інші земляні роботи по правій стороні стадіону. Працюватимуть над облаштуванням футбольного поля та центральної трибуни для вболівальників. Основне центральне стандартне поле. Також буде проведена реконструкція, буде повністю знято ґрунт. Проведено дренажні роботи, буде вже полив у нас, централізований полив. Реконструюють бетонну основу та металеву конструкцію. Центральної трибуни приведуть до ладу пластикові сидіння. По інший бік поля встановлять кілька малих трибун. Обіцяють встановити й сучасне електронне табло, атлетичні доріжки також оновлять. Проектом передбачено і реконструкцію центрального в'їзду на стадіон. Починається реконструкція корпусу. Виграла тендер наша місцева фірма ПМК. Вже розпочинаються роботи.
На адміністративному корпусі вже замінили всі вікна, далі оновлять фасад та ремонтуватимуть приміщення зсередини. Тут спортсменки матимуть кімнати для відпочинку. Тож реанімувати об'єкт влада збиралася за 2 роки за державний кошт у співфінансуванні з містом. Для дітей це дуже, тут мої діти рядишком живуть, це дуже гарно, тому що гратися і бігати, то є треба реконструкцію, чим швидше, тим краще. Звісно, добре. Стадіон потрібен, щоб і діти могли займатися, і спортивні змагання проходити в курсі. Це потрібно. Благоустрій громади – одне із пріоритетних завдань Тячівської ЕТГ, яка створена у 2015 році, але фактично функціонує із 2016-го. За цей час поетапно ремонтують дороги, укладають бруківкою тротуари, освітлюють вулиці населених пунктів, які входять до громади. Що вже зроблено та над чим наразі працюють і що заплановано, знає Ірина Ковальчук. Ливневі відводи, бордюри вже встановлені. Наразі викладають бруківкою тротуари та розчищають проїжджу частину. Кипить робота на вулиці Вайди у місті Тячів. Нарешті все робить. В нехорошому стані, вже була розбита доска. Нещодавно заасфальтували дорогу перед новим спорткомплексом на цій же вулиці. Та облаштували тротуари, зелену зону, встановили лавиці на вулиці Нересницькій біля майбутнього центру надання адмінпослуг. Дбають про благоустрій не тільки місто Тячів, а й усіх населених пунктів, які входять до громади. До прикладу, заасфальтували 8 кілометрів дороги у селі Лази. Гарно кататися, але погана була дорога. Дуже погана. Добре, що нам зробили. Ми дуже раді. Просто не зрівняти та дорога, що була до, і то, що стало після того, як ми стали в одну громаду. Просто не зрівняти. Ну, і освітлення, і нас почали сміття себе возити. Село Лази – один з населених пунктів Тячівської ОТГ. Про перші результати функціонування у складі громади розповідає і староста. Вже побудовано біля 8 кілометрів, починаючи від знака Лази, 8 кілометрів дороги. Село Лази у сторону Округла залишилося 2 кілометри 600 метрів. Вже сьогодні проміряли. Зроблено освітлення села Лази. Готовий проєкт вже села Округла починається. Заміна зроблена електричних опор. Зроблено ремонти по школах, по дитячому садку, заміна вікон, дверей, все на пластикові, по енергозбереженню. Лази, Округла, Тячівка, Руське поле та Тячів – такі населені пункти входять до складу Тячівської ОТГ. Уже на сьогоднішній день проведені роботи по облаштуванню шляхів під'їзду до Руського поля. Практично закінчено роботи по облаштуванню дороги Тячів-Лази. Ми вже на сьогоднішньому етапі, у нас залишилося 2,8 кілометра для того, щоб закінчити дорогу Тячів-Лази-Округла, тобто з'єднати крайній наш населений пункт Округла із містом Тячівом. І закінчено дорогу під'їзду до села Тячівка. За час існування громади облаштували також 8 комунальних доріг. До кінця цього року у плані ремонт ще 4. З бюджету громади на ремонт автошляхів виділили близько 15 мільйонів гривень. Отримали ми кошти також із субвенцій на розвиток окремих об'єднаних громад. Деяку частину ми теж направили на облаштування доріг. Отримали також кошти біля 5 мільйонів, а це завдячуючи експерименту, який дав змогу перевиконання коштів митниці направити на облаштування доріг. Поетапно планують забезпечити благоустрій усіх населених пунктів громади. Далі трохи криміналу. Спецоперації у Нижніх Воротах затримали розшукувану банду крадіїв машин. Про це звітують прикордонники ДПСУ. Прикордонники спільно із поліцейськими зупинили автомобіль «Хонда» 2007 року випуску італійської реєстрації і затримали 3 громадян України, відносно яких є орієнтування щодо причетності до викрадення транспортних засобів на території України. В автомобілі виявили засоби для взлому машин. Під час затримання одному із 3 злочинців все-таки вдалося втекти від силовиків.
Мукачівська греко-католицька єпархія наполягає на перенесенні одного із відділень фізичного факультету у ЖНУ. Мова йде про приміщення фізики, ядра та елементарних частинок. Він розміщений у зоні історичного комплексу кафедрального собору та єпископської резиденції. Викладачі проти цього, мотивуючи це тим, що відновити прилади, які там є, надто дорого. Аргументи кожної зі сторін у нашому сюжеті. У невеликому приміщенні навчаються студенти фізики УЖНУ та Пряшівського університету. На двох приладах-прискорювачах майбутні фахівці атомної промисловості проводять лабораторні та курсові роботи. Колишні вузи, з якими ми маємо співробітництво, вони от зацікавлені якраз через наявність прискорювачів у нас. В околиці, от, якщо тут брати, то у нас таких прискорювачів немає. Перший такий прискорювач – це в Києві і в Харкові. В Україні три такі ядерні центри є. Але на цю територію претендують дві галузі – наука та релігія. Викладачі запевняють, прилади унікальні та дороговартісні, і перенести їх коштує не $1 мільйон. У іншому випадку це еквівалент на їх знищенню. Та додають, що вони потрібні і у медицині, а їх розміщення на теперішньому місці абсолютно безпечне. Це перший бетатрон, котрий використовувався в медицині. От, до речі, бивимо у онкодиспансері, вони якраз хотіли би похоже. Це приспособлено до медицини. Тобто у нас люди, котрі от навчаються, вони знають цими приладами робити, вони можуть спокійно піти там і там працювати, обслуговувати ті машини. Ми вже кілька разів демонстрували керівникам греко-католицької єпархії, що ніякої радіації нема. Більше радіації у сходах, які зроблені із штучних матеріалів, де є радіоактивні відходи. І цьому присвятили великий час, включили датчики, прискорювачі і продемонстрували, що насправді там ніякої радіоактивності немає. Владика Мілан зі свого боку стверджує, що корпус знаходиться на території кафедрального собору та єпископської резиденції. Вже біля 10 років Мукачівська греко-католицька єпархія чекає, коли університет зможе перенести корпус. Виходячи з того, що ці учреждення такого типу старіються, є потрібно старатися про екологію, є потрібно старатися також про чистоту нашого міста і насамперед його історичного центру. Також владика додає, що коли ще в ті часи обговорювали це питання з викладачами, вони й самі запевняли, що за 10 років таки звільнять територію. Ми стояли на дворі нашої резиденції і вони одноголосно мені запевняли і казали, що владико, не переживайте. Цей приклад, він застарілий, може вже існувати максимум 10 років. І кажу, і потім. Ну, потім буде треба поставити нові. І кажу, знову його поставити на дворі. О, ні, це вже так не робиться. Це мусить бути за городом. У свою чергу декан фізичного факультету каже, вони не проти перенести прилади, але для цього немає ані місця, ані мільйонів доларів. Тому просять відтермінувати процес. Але якщо все ж таки це станеться, на місці фізичного корпусу може з'явитися парк. В Ужгороді у Совиному гнізді відкрилася виставка робіт учасників всеукраїнського конкурсу із живопису «Срібний мольберт». В експозиції представили обрані роботи учасників конкурсу, участь в якому брали студенти мистецьких вищих навчальних закладів України. Всі творчі роботи писали студенти-художники, учасники конкурсу «Срібний мольберт». Портрети, графіка, пейзажі. А ось ця картина під назвою «Шляхи предків наших» у стилі імпровізація стала для її автора справді успішною. Була поставлена задача зробити якусь свою певну творчу композицію, яка зайняла перше місце. Максим – учасник конкурсу «Срібний мольберт» 2 роки поспіль. Хлопець встиг вибороти від 3-го по 1-е місце у різних номінаціях. Каже, щасливий, що є така можливість показати свій талант серед молодих митців. Завдяки конкурсу набув величезний досвід, знайшов нових друзів і навіть кохання. Трохи його надихнула на більш експресивний стиль. Ми фактично і познайомилися на основі багатьох спільних поглядів на щось. Всеукраїнський студентський конкурс із живопису «Срібний мольберт» вперше відбувся у 2016 році. Незмінними організаторами є культурно-мистецька фундація «Бровді Арт», заснована Робертом та Наталією Бровді. Захід абсолютно нового формату дає творчій молоді проявити себе, отримати новий досвід та знання. Видатні художники України констатують, такого масштабу конкурсам позаздрять і за кордоном. Такі конкурси, котрі вже перейдуть, навірно, і на міжнародні,
я не чекав, що я отримую доброго такого задоволення. Протягом перших двох конкурсів «Захід» відкрив світу 95 юних талантів майже із усіх регіонів України. Визначають митці і професіоналізм молодих студентів-художників. У нас є дуже хороші потенційні сили молоді, які не заганьблять ніколи наші традиції, ніколи не заганьблять наших корифеїв. І ми в них віримо і будемо чекати кращих робіт і прекрасного мистецтва. Ну, а власне, виставка із робіт учасників конкурсу «Срібний мольберт 2016-2017» передує початку осіннього конкурсу. Цьогоріч участь у ньому зможуть взяти не тільки студенти-художники і не тільки з України. Це може бути математичний, фізичний, будь-хто. Ну, ми не знаємо, де є ці таланти. Людина може подавати заявку з будь-якої точки світу. Ми просимо студентів надіслати від 4 до 10 його робіт, які його представляють, на думку студента, і далі проходить попередній відбір. Роботи нумерують, суворе журі відбирає кращих, бачачи тільки номер учасника. Переможці ж візьмуть участь у трьох етапах змагань – пейзаж, портрет, імпровізація. Ну а розпочнеться черговий конкурс «Срібний мольберт» вже 9 жовтня. Заявки надіслати потенційні учасники можуть до 24 вересня включно. В Ужгороді 1 вересня стартував попередній відбір на третій студентський конкурс із живопису «Срібний мольберт». До участі у конкурсі запрошують студентів не лише українських, але і закордонних вищих навчальних закладів, які досягли 18-річного віку. Авторитетне журі оцінюватиме роботи учасників у трьох обов'язкових номінаціях – «Міський пейзаж», «Портрет» та «Імпровізація». За підсумками виконання конкурсних завдань, журі визначатиме по три кращі роботи у кожній номінації. Призовий фонд за кожну кращу роботу становить 10 тисяч гривень. Крім 9 призерів в обов'язкових номінаціях, серед учасників визначатимуть лауреатів спеціальних відзнак та премії від офіційних партнерів конкурсу, запрошені на виставки, аукціони, майстер-класи, варт-резиденції тощо. Найвищою відзнакою конкурсу є гран-прі від засновників культурно-мистецької фундації «Броуді Арт». Лауреатами гран-прі можуть стати від 1 до 3 конкурсантів, які отримають гранти на подорож до одного із культурно-мистецьких центрів Європи – Більбао, Мадрид, Париж, Відень, Рим, Мюнхен та інші, і відвідання всесвітньо відомих музеїв і галерей. Усі конкурсанти отримають сертифікати учасників та цінні подарунки. Конкурсні роботи учасників будуть надруковані у художньому каталозі і експонуватимуться на виставках. Цієї осені «Срібний мольберт» уже втретє пройде в Закарпатті з 9 по 14 жовтня 2017 року. День знань і для онкохворих дітей. Аби подарувати частинку свята, волонтери благодійної ініціативи «Золоте серце» спільно зі студентами гуманітарно-педагогічного коледжу МДУ організували благодійну акцію, завітали із подарунками до онкогематологічного відділення ОДЛ. Детальніше про добру справу у сюжеті. Канцтовари, книжки, іграшки та фрукти. Кожна дитина, що лікується в онкогематологічному відділенні ОДЛ, отримала подарунок. Подобались подарунки тільки. Ми одужуємо, ми на протязі місяця маємо закінчити лікування. Дуже гарно дякуємо всім нашим волонтерам, які нас підтримують, і взагалі всім людям, які відкликнулися. Дуже відчуваємо підтримку всі, хто тут, мами наші. Як це добре, що світ справді не без добрих людей. Завідувач онкогематологічного відділення наголосив, не тільки ліки важливі для хворих дітей, а й увага та позитивні емоції. Це дуже велика справа, тому що багато років до цього, коли чули, що там в Києві якісь фонди, які допомагають хворим, там навіть на трансплантації, і там Тернопіль, Черкаси, ну якось боліла душа, що в Закарпатті нікому це не треба. А тепер дякувати Богу і людям. Ініціювали благодійну акцію волонтери громадської ініціативи «Золоте серце». Дуже хочу, аби щось було краще. Я фінансово не дуже можу їм допомогти, але я намагаюся якимось іграми, якимось святами підійти до них і подарувати маленьку частинку радості, аби вони раділи, тому що їхня усмішка для нас – це все. Це найкраща подяка, яка тільки може бути. Ми намагаємося знайти якесь свято, коли можна просто до діток прийти, привітати їх з чимось таким, щоб їх трошечки розрадити в такий… Ну, вони не виходять, вони не гуляють, вони…
не мають спілкування з своїми однолітками. Вони замість того, що навчатися в школі зараз, от вони лежать і приймають лікування. Бореться за життя. Вже кілька років поспіль волонтери допомагають онкогематологічному відділенню обласної дитячої лікарні. От студенти гуманітарно-педагогічного коледжу долучилися до благодійної акції вперше. Чим треба дарувати свою посмішку, адже вона стимулює їх до виздоровлення і покращення настрою. Ми, можна сказати, подарували їм невеличку частинку щастя. Подарували їм хвилини дружнього товариського спілкування і хорошого настрою. Добрі справи студенти роблять постійно, часто співпрацюють з різними благодійними організаціями. Волонтерський сектор, студенти організовують різного роду збір коштів благодійних на організацію таких волонтерських акцій. Ми відвідуємо і Свалявський будинок дитини, Мукачівський будинок-інтернат. В регіоні їх декілька тих будинків інтернатів, ми вже були минулого року декілька разів. Майбутні вчителі кажуть, спільними зусиллями та добрими вчинками намагаються зробити світ кращим та просять інших долучатися до цього. Страшна хвороба – астроцитома стовбура головного мозку – кинула виклик маленькому Василькові Матушу із села Арданово Іршавського району. Хлопчик вже рік бореться із страшною недугою. Йому терміново потрібно провести курс лікування у Туреччині. Це дороговартісні процедури, і родина не може сама сплатити необхідну суму. Детальніше про ситуацію – далі у сюжеті. Вже рік маленький Василько Матуш бореться за життя. Лікарі діагностували в дитину астроцитому стовбура головного мозку. Це найпоширеніший вид пухлин головного мозку. Того року в липні місяці у дитини почала порушуватися координація рухів і сказав, що двоїться в очах. Після цього ми пішли в Мукачево, зробили МРТ, і на МРТ виявлено пухлину головного мозку. Лікарі направили родину до київської лікарні, там допомогти не могли. У Львівському дитячому онкологічному центрі матері розповіли про клініку в Дебрецені, де і зробили променеву терапію. Після лучової терапії дитині стало краще. Дитина почала ходити, але потім був назначений темодал. Ми пройшли 4 курси темодала і, на жаль, темодал не дав такого результату. Стан у дитини знову погіршився, тому щоб вилікувати Василька, родина мусить їхати до Туреччини. Лікування коштує більше 70 тисяч євро. Для того, аби процес розпочався, необхідно внести аванс у 15 тисяч. Така сума для родини непідйомна. Батьки змушені виїжджати на заробітки, в родині підростає ще 2-річний Дмитрик. Зараз сказали нам у Туреччині від 70 тисяч євро суму. Перший раз десь 7 тисяч, 8, там не знаю, точно зібрали. Хотіли б зразу, щоб почати якесь лікування, бо дитина не може чекати. За складну операцію лікарі не беруться, адже пухлина розташована у важкодоступному та небезпечному місці – стовбурі головного мозку. Втім, прогнозують, що стан дитини після необхідних процедур покращиться. Лікування триватиме місяць, включена лучева терапія і більш дієва хіміотерапія. Її будуть випробовувати, як вона буде діяти на цю пухлину. Батьки просять всіх небайдужих відгукнутися та допомогти. На екрані ви бачите необхідні реквізити та контакти батьків. Важлива кожна хвилина. На Закарпатті оголосили штормове попередження, очікуються грози і град. За інформацією Закарпатського обласного центру із гідрометеорології, протягом ночі, ранком та увечері 3 вересня по території Закарпатської області очікуються сильні дощі, місцями сильні зливи, грози в окремих пунктах град. Під час грози шквалисте посилення вітру від 17 до 22 метрів за секунду. 3-4 вересня на річках області будуть відбуватися підвищення рівнів води до 1 метра. «Укрзалізниця» отримала 3 нові пасажирські вагони, а вони будуть їздити у напрямку Ужгорода, Трускавця та Новоалексіївки. Одним із удосконалень пасажирських вагонів став сучасний кавовий апарат, який дає пасажирам великий вибір напоїв. Окрім цього, у вагонах розетки на рівні верхніх полиць, збільшена кількість розеток у коридорах. Крім того, у кожному купе відкриваються квартирки. А вода для чаю буде нагріватися не під час руху поїзда, а буде гаряче вже при посадці, розповіли в «Укрзалізниці».
Випуск головних новин Закарпаття добіг кінця. На сьогодні це все. І вже завтра на вас чекає програма «7 днів», де наші журналісти, зокрема, розкажуть про таке. Кошти платників податків, мітинг, автобуси та дорога. Децентралізація буде, засідання Асоціації міст, початок навчання, зміни в системі освіти. На цьому ставимо крапку. Всім вдалих вихідних. Ці та інші новини дивіться на нашому сайті mstudio.net.ua, на одній мені сторінці у соцмережі Facebook та на нашому каналі у мережі YouTube. На все добре!